слухаєте Радіо Лада в передачі «Як звучали тексти русинських статей, проповідей і наставлень в 19 віці від наших духоносних будителів карпаторусинського народу». Предлагаємо послухати, як звучав русинський язик у текстах і наставленнях 19 віка. Тексти представлені як толкование на священное Писание. Царствие Божие нудится, то есть приобретається самопринуждением. Хто лінивий, тот не зможе вийти в Царство Божие, а хто самопринуждає себе до поста, до молитви, до добрих діл, до того, щоб боротися з гріхом і з беззаконнями, сопротивлятися їм, закликаючи найсе Бога на поміч, тот і буде мати духовні результати. Це і називалося святими отцями аскетичні труди і аскетичні подвиги, духовне борення, духовна брань. Царствие Божие нудится, и нужденцы восхищают е. Нудится царствие, то есть со нуждою, с трудом, усилиями и тяжкими подвигами достигается, потому и достигает его только тот, кто ведет жизнь притрудную, подвижническую. Цим на пути ко царствию отрицается всякого рода утишность. Утихи всех сортов удаляют от царствия, а у нас ныне только и забот, чтоб об утихах изредка душевных, а больше плотских їсти, пити, веселитися, гуляти і розкошествувати во всім царствію сказали ім'я отречена, хоч і вонем пір, і пір царський, якого і на ум нікому не прийде приготовити, да вкуси у нас не ті. Що там сладким считається, то нам горько. Що там приятно, то нам противно. Що там веселит, то нас тяготит. Разошлись зовсім. И царствие со нужницами, восхищающими его, отходит от нас. Мы и рады, даже готовы поскорее бы прогнати їх, і річі уже о том заводим, да лукавий все, как то не ухитряється і все вуладити. Ви слухаєте чтення текстів і наставлень 19 віка, у який наші будителі старалися указати, який є наш язик високого стиля, близького до церковнослав'янського, до самих красивих слав'янських форм. Слідуюче наставлення послухайте на тему, чому многі люди не слухають призовів Євангелія, і многі люди стали вже невірні, про то вже замічено було і в 19 віці, і цим многі люди вказували тогда і нині, що вони не использують присущий чоловікові інстинкт самосохранення. Якщо чоловік знає, що погине без Бога, а він продовжує так жити, значить у нього проблема із внутрішнім світом. Слухайте наставлення в тексті 19 віка. Говорить Господь, що ми, не слушающие Євангелія, похожі на тих, которым поют веселые пісні, вони не пляшуть. Поют печальные, вони не плачуть. Нічого з ними не поділаєш. Обіщають Царствие Небесное, пресвітлое, прерадостное, не шевелимся, будто не нам говорять. Угрожають судом, неумитним і муками нескончаємими, не тривожимся, будто не слышим, забити.
потеряли всякое чувство самосохранения истинного, ведемся, как ведомые, прямо на пагубу и никакой заботы о своей участи. Опустили руки, предалися нечаянию, что будет, то будет. Вот каково положение наше. Не от того ли так часто самоубийство? И этот плод нынешних учений, нынешних взглядов на человека и его значение. Вот вам и прогресс. Вот и просвещение. Лучше уж совсем быть невіждою, да со страхом Божиим душу свою спасти, ніжели достигнув титла просвященного, погибнути навіки, во всю жизнь вспомянув о том, что будет по смерти. Из Слова Божия, определяющего и Царство Небесное, и ад, не пройдет и йота єдина. Все будет, как написано. Прийми же всякий и се ко сердцу, как діло, лично тебе, касающееся, и позаботься о себе, сколько есть сил и сколько еще времени Ви осталось. слухаєте Радіо Лада в передачі «Як звучали тексти русинських статей, проповідей і наставлень в 19 віці від наших духоносних будителів карпаторусинського народа». Господь много знамений показал во Капернауме, Вифсаиде и Хоразине. Между тем, число уверовавших не соответствовало силе знамений. Поэтому-то Он строго и обличил эти города и присудил, что в день судный отрадней будет Тиру и Содому и Гоморі, нежели городам тим. По цьому образу потрібно нам судити і о собі. Сколько знамені показав Господь над Русью, і збавляє її от рогов сильніших, покоряє їй народи. Сколько даровал ей постоянных сокровищниц и истощающих непрестанные знамения во святых мощах, чудотворних іконах, розсіяних по всій Русі. І однако ж в дні наші русці починають уклонятися від віри. Одна часть зовсім всесторонне падает в неверие, другая отпадает во протестанство, третья тайком сплетает свои верования, во которых думает совместить и спиритизм, и геологические бредни с божественным откровением. Зло растет. Зловерие и неверие поднимают голову, вера и православие слабеют. Ужели же мы не образумимся? И будет, наконец, тоже и у нас, что, например, у французов и других. А если и все будет, что думаете? Будет нам зато в день судный после таких Божиих к нам милостей. Господи, спаси и помилуй Русь православную от праведного Твоего и належащего прещения. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Як звучали тексти русинських статей, проповідей і наставлень в 19 віці від наших духоносних будителів карпаторусинського народа». Радіо Лада. Радіо Лада.